А чим вони працюють? Це якось по рознарядці. Що це таке? Це наші чи ми? Коли і це? А чим вони стріляють? Це їхні? Це наші чи їхні? Це їхні. Їхні що? Намети. І часто стріляють? Стріляють, да. Інка, подожди. На! Що таке? Де? На! Жив-здоров! Жив-здоров! Кажу! Присядьте. Простреливают, что зеленку простреливают наши, да? Да, зеленку собирать. Тут приезжают и сразу начинается стрельба. После минометного обстрела буквально минута-две опять подъезжают. Там женщины, пожилые люди. Опять-таки подъезжают, спрашивают, как у нас тут дела. Некоторые просятся к нам в армию. Ну це тільки після мінометного обстрілу. Ти взяв так, да? Да. Просто питання. Ходили вони, що це було? Все, бувають, підходять, і мінометні обстріли тут часто бувають. Постійно практично.